Це нове, тільки побудували. Починаючи від всіх відділень груп, також тут знаходяться на кожному з двоповерхових санвузли з душевими. Один запасний також є десь. Сьогодні варіант все-таки. Поки не перемогли ворога на полі бою. Нацгвардія повинна бути попереду. Ресторанний варіант, бачите, це місечки, які бачиш, там все стерильно. Це миски під кожну велику чарку у нас. Це тільки вам показують. А ні, не на сухому кормі, готують? Ми і готуємо сухим кормом. Камені варіюють, не покажуть. Нараду проведемо оперативно. Ось так, це він. Собирается, да. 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 Потужна камера, яка дозволяє бачити і розпізнавати обличчя на відстані до кілометра. І ми її використовували під час останніх масових заходів. І також... Тобто зразу пізнає злочинців і хуліганів, так? Так. Аккуратно. Екатерина Рибова, борщ. Це міністр. Сітачком, не помпушки. Лазерними далекомірами та безпілотними літальними апаратами. Також до складу комплексу входять виносні та стаціонарні робочі місця. Ми знаходимося в Україні. Ворогів пошукайте. Люби від пішого персоналу. Сьогодні дуже сильно важко пройде. Фордовські дуже гарні автомати. І зараз починають випускати у нас приватні підприємства на більший калібр 7.62. Дуже гарні варіанти. Побачите, як працює мінометний розрахунок 82-мм міномета на практиці. Для наших військових. Саме ця технологія забезпечує 100% захист наших військових випусків, які починають навчатися. Всього 3 роки, як існує Національна гвардія. Але за кожний рік наші гвардійці пройшли шлях, які в деяких країнах військові підрозділи проходять 10 і більше років. Я пам'ятаю, що вони починали. Проста стрілецька зброя, старенький намет, і більше нічого не було. А ворог треба було стримати. І гвардія виконала свій обов'язок. Сьогодні наша національна гвардія має сучасну зброю, сучасну техніку. Більше того, дуже важливо, що командування гвардії дбає і про побут наших військових. Ми бачимо з вами сьогодні сучасні засоби, які забезпечують і ефективне годування, швидке годування наших гвардійців, і можливість забезпечити правильними послугами, і можливість помитись, можливість відпочити, і все це швидко, і сучасно. Засоби зв'язку і сучасні командні пункти – все це сьогодні має Національна гвардія. І гвардійці виконують гідно свій обов'язок. Як на фронті, в зоні проведення антитерористичної операції, так і в тилу, захищаючи мир і спокій наших громадян. У березні буде 3 роки, як створена Національна гвардія, але вона пройшла дуже важкий, відповідальний, суровий шлях. І ми пам'ятаємо, що починали разом з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим
разом з командуючим Національної гвардії, який тоді ще не був командувач, але працював в зоні АТО. Ми починали в старенькій мунометі. Одна стрілецька зброя, практично ніякої техніки. Але треба було зупиняти ворога, і Національна гвардія, яка перша зустріла ворога, зупинила його. Сьогодні Національна гвардія має сучасну зброю, сучасну військову техніку. Ви бачили технічні заходи, які забезпечують не тільки впевнено почувати себе на фронті, але і гарно відпочивати в тилу. І що дуже важливо, командування Національної гвардії дбає про побут своїх підлеглих, наших солдат, наших офіцерів. Техніка, яку ми бачили, це не тільки техніка військова, це не тільки зброя. Але це і пересувні пральні, пересувні душівні, пересувні міні-готелі, пересувні дуже зручні їдальні. Ну і багато інших технічних заходів сучасних, які, я не знаю, мають ли інші в інших європейських країнах, ті, хто захищає їх. В всякому разі це не гірше, ніж ті стандарти, натівські стандарти, до яких переходить Україна. Хочу також сказати, що сьогодні командувач Національної гвардії не тільки підводив підсумки 3 років роботи, але і розповідав про плани розвідку Національної гвардії, як потужного підрозділу, який має і правоохоронні, і військові функції, який готовий виконувати задачі як на фронті, так і в тилу, забезпечуючи порядок і спокій наших громадян, порядок в країні і спокій наших громадян. Дуже важливо, що в планах Національної гвардії будівництва міжнародного навчального центру за самими високими стандартами, де можуть проходити навчання і підготовку не тільки наші військовослужбовці, але ж і військовослужбовці з інших країн. І центр вже в наступному році буде починати будуватись. І я сподіваюся, що рік-два і ми повністю завершимо. І у Національної гвардії буде один із найкращих учбових центрів, де найсучасніша техніка, найсучасніші технології підготовки наших військовослужбовців. А саме від їх підготовки залежить не тільки захист, надійний захист нашої країни, але і головне, що залежить їх життя. Тому що професійно підготовлений боєць – це боєць, який може не тільки знищити ворога, але і його підготовка дозволяє йому залишити живим під час виконання важких військових завдань. Ну і що стосується бюджету, я вже під час свого виступу говорив, зараз хочу також повторити. Підписав президент вчора закон про бюджет, державний бюджет на 2017 рік. 134,5 мільярда виділено в бюджеті на фінансування сектору безпеки і оборони. Це перевищує, перше перевищує 5%. Тобто 5,2, точно вже порахували з урахуванням ВВП, думаю, що трошки буде більше, але ж 5,2 – це також рекордна сума від валового внутрішнього продукту, які виділяються на оборонну безпеку країни. І частина цих коштів піде саме на забезпечення побуту, на забезпечення соціальних гарантій для наших військовослужбовців, і в першу чергу це будівництво житла. 200 мільйонів планує Національна гвардія в наступному році виділити на будівництво нового житла для військовослужбовців.